Доброго ранку, наш український Хогвартс! Ми раді вас вітати у третьому випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І за минулий тиждень у історичну книгу нашого навчального закладу увійшли такі події. Розпочалась 12-та міжнародна науково-практична конференція молодих вчених, курсантів та студентів «Проблеми та перспективи розвитку системи безпеки життєдіяльності» з нагоди 70-річчя Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми намагаємося готувати фахівців, які здатні попередити, запобігти, спрогнозувати та ліквідувати надзвичайні ситуації у всіх її аспектах. Тому ми готуємо фахівців, починаючи від пожежної безпеки, техногенної безпеки, цивільного захисту і закінчуючи такими сферами, як інформаційна безпека, транспортна безпека, соціальний захист, психологічний захист тощо. Називам się Kutej Adrian i jestem studentem na drugim roku w Szkole Głównej Służby Pożarniczej w Warszawie. Tematem mojej prezentacji jest badanie parametrów pożaru rozlewiska metanolu. W swojej prezentacji na początku będę chciał przedstawić ogólny opis stanowiska pomiarowego, uwzględnię w nim schemat działowy tego stanowiska, opis zbiornika stosowany dla wymiarów oraz termopar. Następnie przedstawię przebieg wykonywanego badania, a na samym końcu wyniki oraz Світ активно змінюється, і з кожним роком швидкість змін і кількість цих змін, їх різноманітність наростає. Розвиваються і створюються нові технології, запускаються нові виробництва. Людина активно впливає на навколишнє середовище, змінює його, і не завжди ці зміни йдуть на користь і, очевидно, довкіллю, і на користь самій людині. Світ стає тіснішим, насиченішим, технологічнішим. І останніми часами навіть використовується такий термін, як техногенне безумство. Техногенне чи технологічне безумство. Коли людина впливає на довкілля для задоволення своїх матеріальних потреб, не враховуючи негативний вплив на це довкілля. Наша цивілізація стала залежною від технологій. І будь-який збій призводить до важких наслідків, до людських жертв. Діяльність людини призводить і до кліматичних активних змін, що в свою чергу породжують надзвичайні ситуації техногенного характеру. Яскравий приклад – доволі недавно аварія на атомній електростанції Фукусіма, коли землетрус спричинив потужну хвилю цунамі, яка вдарила по атомній електростанції і призвела до величезної техногенної катастрофи. Відповідно, у всьому світі активно повертаються до розгляду питань забезпечення безпеки життєдіяльності людини у всіх сферах і у всіх її аспектах, починаючи від виробництва, побуту, поведінки на дорогах, закінчуючи психологічними аспектами цих надзвичайних ситуацій. І саме таку місію визначив для себе Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Ми готуємо фахівців, які повинні бути здатними попередити, запобігти, спрогнозувати та ліквідувати надзвичайні ситуації будь-якого характеру, будь-якого типу, будь-якого масштабу. І саме тому ми вже в 12-те поспіль організовуємо міжнародну конференцію молодих вчених, курсантів та студентів «Проблеми та перспективи розвитку системи безпеки життєдіяльності». Адже конференція – саме те місце, де можна поділитися своїми ідеями, обговорити їх, доказати їх. Саме те середовище, яке сприяє народженню ідей, їх розвитку та впровадженню. І я впевнений, що ті люди, ті молоді люди, які зголосилися прийняти участь в конференції, які приїхали і прийняли участь в цій конференції, це саме ті люди, яким не байдуже питання безпеки життєдіяльності, які працюють над своїми ідеями, які намагаються їх впроваджувати. І це саме ті люди, які найближчим часом будуть змінювати наш світ, змінювати його найкраще, робити його комфортнішим та безпечнішим для людей. І я надіюся, що саме така конференція і сприяє цьому. У рамках Днів цивільного захисту традиційно на теренах Львівщини працівниками Львівського державного університету безпеки життєдіяльності було здійснено ряд теоретико-практичних заходів для загальноосвітніх шкіл Львова.
23 березня на базі Львівської середньої загальноосвітньої школи номер 23 проходить показове заняття для учнів, викладачів та працівників загальноосвітньої школи Шевченківського району. В рамках цього заходу працівниками Львівського державного університету безпеки життєдіяльності було проведено заняття на тему призначення, класифікація, будова та особливості застосування вогнегасників. Учням було продемонстровано роботу вогнегасників під час гасіння модельного вогнища. Крім того, школяри мали змогу перевірити на собі ефективність сучасних засобів захисту органів зору та дихання, які знаходяться на озброєнні в підрозділах ДСНС України. Присутніх ознайомили з сучасним пожежно-рятувальним обладнанням, що використовується при проведенні аварійно-рятувальних робіт. А також було проведено навчальну евакуацію школи. П'ятого березня, в суботу, традиційно відбувся конкурс-огляд художньої самодіяльності. От в перерві, шановані члени журі, так, після першого виступу, першого колективу, жартома запитали, а ми ж вроді би, ми правильно потрапили, бо нас запрошували в інститут, один, другий, третій, а взагалом в університет безпеки життєдіяльності, і ми надзвичайно вражені тим дійством, яке відбувалося на сцені. Я би відповів так, і відповів. 1977 рік, рівно 40 років пройшло, я був уже учасником художньої самодіяльності. І на моїй пам'яті 40 років відбуваються в тих стінах конкурси художньої самодіяльності. От і відповідь на запитання про те чудове, цікаве дійство, яке відбувалося сьогодні на цій сцені. Ви молоді, розумні, відважні, цікаві і життєрадісні. І за це, що таким великим, потужним колективом представили художню самодіяльність інститути на цій сцені. Вам велике дякую. Молодці. Це прекрасно, коли мистецтво з вами. Я від вашого імені хотів би подякувати, а водночас і запросити до подальших конкурсів шанованих наших гостей, журі, які знайшли час сьогодні і прийшли до нас, аби справедливо, професійно оцінити вашу працю, вашу любов до художнього слова, до художньої, до музики, до мистецтва загалом. Дякую всім, вам дякую велике і зроблю місію
саму-саму, якої ви чекаєте, виконає її. Шановні друзі, минулого конкурсу перехідний кубок за перше місце забрав Інститут пожежної техногенної безпеки, який виборов впродовж 3 років без перестанку перше місце. Забрав. Забрав. І в цьому році ми започатковуємо новий кубок, який починає естафету саме сьогодні. Цей кубок є перехідний кубок. Перехідний кубок. Його отримує переможець конкурсу. Якщо на наступний рік він не втримає, цей кубок перейде до наступного інституту. Ну а сьогодні за цим кубком, який почне своє життя в стінах нашого університету, ми запрошуємо представника Інституту пожежної техногенної безпеки. Закладах і стільки творчості, стільки вас, чесно вам говорю. Тобто в такому дусі продовжуйте і все буде добре, тому що творчість – це еволюція життя. А що стосується номеру, то мені найбільше сподобався танцювальний номер Інституту пожежної безпеки. Хлопці танцювали там шаблем, надзвичайно сучасно, без штампу, без шароварщини, так загально прийнято. Знаєте, бо якщо Україна, значить має бути шаровари, вінок і всі плачуть. Ні. Треба міняти ті стереотипи трохи, і тому сьогодні я був приємно вражений. Отож, скажіть, будь ласка, який вам найбільше припав до душі номер і чим? Хочу сказати, що взагалі номери всі дуже цікаві, кожен по-своєму. І такий конгломерат номерів різних, він дає чудовий ефект, чудове враження. Але якщо виділити щось окремо, то для мене, власне, було дуже приємно виділити номер Єлизавети Андрущук. Наскільки я знаю, вона першокурсниця. Номер дуже такий душевний, автентичний. Ну, акапельно взагалі дуже важко співати. Тим більше на сцені, якщо вона першокурсниця, десь відчувається внутрішній такий трепет, переживання. Але їй вдалося, і, власне, журі відмітило, що вона в цьому напрямку була найкраща. Дякую тоді за ваші враження. Скажіть, будь ласка, які у вас загальні враження від конкурсу художньої самодіяльності? Добрий день. Ну, дозвольте привітати весь університет з чудовим мистецьким святом. Бажаю вам тримати так надалі, тримайте ту високу планку мистецьку і той рівень культури, який показали сьогодні ваші курсанти і студенти, вартує, щоб весь Львів, вся Україна про це знала, чула і бачила. Враження від мене, про сьогоднішній конкурс досить такі хороші і позитивні, враховуючи, що сьогоднішній конкурс був підготовлений 100% тільки курсантами і студентами. Ви молодці. Як я говорив сьогодні зі сцени, ви маєте таланти, шануйте їх і хай вони вам допомагають. Дякую. Отже, Мирославе Стефановичу, ви не вперше головуєте на конкурсі художньої самодіяльності. Скажіть, яка різниця, наприклад, між минулою самодіяльністю і сьогодні, і загальне ваше враження від конкурсу? Загальне враження в мене надзвичайно позитивне і хороше. Ідучи сьогодні на конкурс, я вже був заряджений на велике, чудове, прекрасне дійство. Якщо ви спитаєте, який номер мені або який виконавець мені сподобався, то я відповім так. Мені сподобалось найбільше, і мене вразила, це любов. Любов наших студентів і курсантів до мистецтва. Любов до прекрасного. І друге те, що не можна оминути і не можна зауважити, це велика кількість учасників з інституту,
які були залучені до підготовки і безпосередньо до виконання концертної програми, яка сьогодні звучала. Я надзвичайно всім вдячний, і сьогоднішній день він війде в історію нашого навчального закладу. Дякуємо тоді за ваші враження. Дякую. Всі ролі зіграні і софіти погасли. Конкурс «Огляд художньої самодіяльності Львівського державного університету безпеки життєдіяльності» підійшов до свого логічного завершення. Кубки знайшли своїх переможців. Море емоцій, позитиву, а головне – любові, яку нам подарували курсанти та студенти нашого навчального закладу, будуть гріти нас протягом усього року до наступного березня. І на цій позитивній ноті ми прощаємося з вами. Нових творчих та наукових вам злетів. До зустрічі!